Вода – це такий чистий продукт, який необхідний організму. Да? Тобто багато хто там йде в душ, знімаючи стрес, багато хто йде в басейн, плаває. Він такий енергетичний, да, просто. Що вода така, вона така досить сильно енергетична, яка як заряджає, так і знімає. Напруженість, стреси, там, все це таке. Формул для, специфічних для себе я не маю. Тобто, якщо необхідно, п'ю, якщо хочеться, п'ю. Це може бути не тільки вода, це ж може бути і чай, і кава, і різні продукти, зв'язані з водою. Завжди робив свою роботу так, з задоволенням, приходив з гарним настроєм на тренування. Якщо щось змінювалося, то тренер це бачив і зразу міняв кардинально всі тренування. Головне – з гарним настроєм і з бажанням щось зробити. Все інше воно прикладається.